Я вб'ю свою родину. Я найщасливіша в світі. Мій тренер, мої партнери, Карл, всі вони люблять мене. І в нас із Карлом все досить серйозно. Чому зупинилась? У моїй кімнаті хтось є! Не заходьте до моєї кімнати! Я прокинулась посеред ночі і побачила жінку біля ліжка. Я не проти жінок, але було страшно. Сновидіння. У тітки Діани усе починалося з них. Ти про родинне прокляття? Це сімейна історія. Їй було 16, ти на рік старша. Мам, вона вбила свою дитину. Ця хвороба проявляється у підлітковому віці. Ти можеш відчувати розлад особистості. Ти не справжня. Мати схильність до гніву та насильства, чути голоси. Таро, це ти. Я не божевільна. Я впізнаю цей погляд. Ти матимеш темні думки. Сподіваюсь, ти згниєш тут, Діано. Хочу відчути твою кров! Мені потрібна допомога. Я не дозволю тебе скривдити. Нікому. Люба, я з тобою. Треба глянути цьому страху в обличчя. Телефонуй в поліцію. Благаю, не роби цього. Давай, Ем, відповідай! Ну ж, бо! Мешканка. У кіно з 27 квітня.